Українці з окупованого Криму відтепер можуть звертатися до прокуратури Автономної Республіки Крим анонімно, а саме через імейл, листування та відеозв'язок Skype. Сюди вони можуть писати скарги щодо порушення їхніх прав у Криму. На зв'язок з прокуратурою кримчани зможуть виходити 3 на тиждень. Докладніше далі в сюжеті. Здоров'я, освіта, навчання рідною мовою та постійні обшуки у будинках кримських татар. Якщо порушуються права з боку окупаційної влади, прокуратура Криму закликає громадян України звертатися до них. Пропонують 2 способи зв'язку – скайп та електронний формат. Спілкування в даному випадку не обмежено для відповіді на конкретний дзвінок. Тобто ми не зможемо дати відповідь на її запитання і надати поради. Можливо, в деяких випадках варто буде ще написати до нас ще електронне звернення, де ми зможемо залучити працівників інших структурних підрозділів для того, щоб максимально вирішити ту проблему, з якою особа звернулася. У прокуратурі кажуть, всі порушення фіксуватимуть та намагатимуться допомогти українцям з окупованого Криму. На сайті відкрили форму анонімних повідомлень. Це зроблено заради безпеки людей. Така форма, вона створена таким чином, щоб максимально захистити будь-яку інформацію. Безпосередньо надійшло дане повідомлення. Якщо дані обшуки або затримання людей проводяться на підставі незаконних рішень окупаційної влади, то безпосередньо відкривається кримінальне провадження. Ці факти фіксуються. У перший день до прокуратури через анонімне онлайн-інформування звернувся кримчанин, який розповів про примусовий призов до Збройних сил окупанта. Надійшло до прокуратури 2 анонімних звернення, які стосувалися незаконного призову до лав Російської Федерації кримчан. Ці факти для нас є дуже корисними, оскільки вони всі долучаються до матеріалів кримінального провадження, яке здійснюється прокуратурою. І це є можливість реагувати не через якийсь термін, а відразу. У прокуратурі кажуть, по скайпу на зв'язок ще ніхто не виходив. Онлайн-відеозв'язок з прокуратурою працюватиме щовівторка, середи та четверга з 10 до 13 години. Ельвіна Сейдбулаєва, Нікіта Проскурін, Заман АТР.